Хочу працювати в адміністрації, мене запросили. Інна Михайлова – колишня журналістка, у котрої вже 10-літній стаж держслужбовця. Каже, вивчення іноземної мови почалося зі школи. Нині не уявляє свого життя без англійської. Мені комфортно, коли я їду за кордон в якісь поїздки, і я себе абсолютно вільно почуваю, тому що дуже багато людей насправді говорять англійською. Я думаю, що все ж таки англійська мова, вона важлива і потрібна, бо так само і міжнародні зустрічі проводяться, і фактично мова, розмовна мова, як правило, англійська. Та попри те, що Інна володіє англійською, зізнається, поновити свої знання зайвим ніколи не буде. І зробити це вона може в обласній бібліотеці імені Островського абсолютно безкоштовно. Віднедавна на волонтерських засадах англійську для чиновників тут викладає Андрій Лисенко. Він майже 20 років вивчає англійську мову і переконаний, що його рівень тепер дозволяє поділитися знаннями з іншими. Так він і став учителем мови для держслужбовців. Вони приходять один раз на тиждень, зараз в неділю, об 11 годині. Ми намагаємося вийти на деякий рівень, він називається B2. Це рівень, який потрібен будь-якій людині для того, щоб займати будь-яку посаду чи працювати на будь-якій роботі за кордоном. Тобто це досить серйозний рівень. Акцент у навчанні стоїть саме на розмовній англійській. Ми чекаємо всіх чиновників, всіх держслужбовців, але це проводиться на базі, там є база, є платформа, на якій це можна робити, є приміщення, є книжки, є техніка, тобто там все є для цього. Ми вирішили перевірити, чи володіють секретарі місцевих держслужбовців англійською мовою. Тож спершу телефонуємо в приймальню Хмельницького міського голови. За легендою, моя колега дзвонить з Європейського парламенту із відділу стажування, котрий пропонує взяти участь у європейській програмі в Брюсселі. Отож, дзвінок перший. Алло. Hello, is it City Council of Хмельницький? Hello, my name is Maria and I'm from Belgium. I'm coordinator project of European Union and we want to to propose you to take part in one of our projects. Міській раді попрохали зачекати, і секретарка відлучилась. Інша ситуація в обласній адміністрації. Hello, is it Хмельницький Regional Council? Do you hear me? Hello, my name is Maria and I'm from Belgium. I'm coordinator of internship projects in European Parliament and we want to propose you to take part in our very interesting programs. I'm so sorry, I don't English. Maybe what? There is someone in your department that can speak English well, so we can talk to. I'm sorry, I don't understand you. Питання вислухали, та секретарка зізналась, що не володіє іноземною. Нас це не зупинило. Запитали, чи можемо поговорити із особою, котра знає англійську. Та діалог знову не заладився. Зважаючи на те, що 2016 рік оголошено роком англійської мови, чи не було б доцільно, аби окрім держслужбовців розмовну англійську вивчали їхні секретарі? Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.